Я розумію сьогодні перестороги, які намагаються нам нав'язати, що начебто особливий статус Донбасу, а я хочу підкреслити, що це є нісенітниця. В жодного слова в проєкті змін до Конституції України немає про особливий статус Донбасу. Я хочу ще раз повернути всіх до букви проєкту змін до Конституції України, в якій зазначено, що мова йде про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. І зовсім очевидно, що такими особливостями місцевого самоврядування можуть бути, наприклад, військово-цивільні адміністрації, які сьогодні вже діють. І жодного відношення до особливостей статусу це не має і не може мати. Оскільки будь-який особливий статус для будь-якої території України – це є втрата територіальної цілісності.